Якщо ми акуратно говоримо про те, як західні партнери поставляють нам зброю, то наші колеги з-за кордону відкрито пишуть статті про те, що не треба зволікати з постачанням зброї. Україні потрібна зброя, а не обіцянки і білі прапори. Про це написали такі видання, як CNN, New York Times, Washington Post і британський Time. Про це і будемо говорити з першим спікером. Це Олексій Гончаренко, народний депутат від Європейської солідарності. Олексію, доброго дня, доброго вечора. Вітаю. Спасибі, що приєднуєтеся. Колеги-журналісти західні відкрито говорять про те, що обіцянки є, зброя не так швидко потрапляє в Україну. І тому ми з сумом констатуємо факт, що українські збройні сили змушені були залишити Лисичанське для того, щоб зберегти, перш за все, бійців. От, з обіцянкою потім повернутися. Що думаєте про такі зауваження західних колег і чи дійсно велика різниця між обіцянками і реальністю? По-перше, безумовно, нам потрібна набагато більше зброї. Тобто це є очевидним. Коли ми чуємо заяву, там та ж Німеччина каже, от ми зараз ще дамо там три цих панцергаубіта 2000, які там найкращі в своєму класі в світі. Але що таке три гаубіти на таку війну? Тобто очевидно, що вони не можуть ніяк змінити ситуацію. Тому це дуже мало, і нам треба добиватися, щоб цього було більше. Інша історія, що ми безумовно вдячні, теж треба розуміти, якщо б не та допомога, яку нам вже надали, якщо б зараз не було тих гаубиць американських, до речі, сьогодні День Незалежності США, я вітаю всіх, насправді це наші брати, які сьогодні нам допомагають, а не ті брати, які нас вбивають, як вони себе називають. Ось. Тому якщо б всього цього не було, нам було б надзвичайно важко. Але те, що нам треба більше, це факт. Ми намагаємось цього добитися всіма можливими засобами, дипломатичною роботою, медійною роботою. І ну, на це націлений зараз весь дипломатичний український фронт, кожна людина, засоби масової інформації. Ми разом з вами намагаємось цього добитися. Тому ну, очевидно, що ми хочемо, щоб була ситуація краще. І дуже шкода, знаєте, що ще от весь час якби на один крок позаду. Якщо б ми зараз мали б от ту зброю, що ми маємо зараз, якщо б ми її мали в кінці березня, то ну, багато хто з військових мені каже, що ми могли там просто росіян викинути, коли вони відступали, коли вони там мали перегрупуватися. А ми втратили цю можливість, тому що ну, нам нічим було їх доганяти. От, а тепер ми отримали, але тепер вже це недостатньо, тому що вони перегрупувалися, змінили тактику. Тепер нам треба більше. Цей весь час, і, ну, що ми позаду, це проблема. І друга проблема, що є якісь абсолютно, ну, як на мене, надумані рамки, які сам собі встановив Захід. То дрони ми вам дамо, а літаки не дамо. Ага. А чому? Я насправді дуже рада, що західні журналісти пишуть про це, тому що коли ми починаємо про це говорити, то ми нібито критикуємо наших західних партнерів, а ми насправді повинні їм бути дуже вдячні за ту підтримку, яка є, і за політичну, і за військову, і так далі. От як ви сприйняли звістку про те, що українські збройні сили вийшли з Лисичанська, тому що я бачу повідомлення, що для російської сторони це, звісно, перемога Путіну, дала жилля побіді, що захопили Луганську область. От. Ну, для нас, звісно, це дуже болісно. І настрій, чесно кажучи... Для нас це дуже болісно, і настрій, звичайно. Ну, я вам хочу сказати, що тільки треба триматися. Я от зараз знаходжусь, тільки що заїхав в Миколаїв, був в Кривому Розі, тут в Херсонщина, на кордоні з нею, і там спілкувався багато з військовими. Там сьогодні вручив 27-й автомобіль від Гончаренко-центрів морським піхотинцям, які сьогодні святкують День військово-морських сил України, що всіх вітаю. Хочу сказати, що військові щепили зуби і терплять. Нам треба щепити зуби і терпіти, як наші військові, і просто не опускати руки. Звичайно, боляче. Звичайно, це все складно. Ну, але інших варіантів немає. Ворог сконцентрував такі сили там, на Донбасі, таку щільність артилерії, що Україна не могла це витримати, на жаль. І ми мали врятувати, в першу чергу, свої збройні сили. Будуть збройні сили України, буде все. Повернемо Лисичанськ і все інше. Не буде збройних сил України, не буде нічого. Ну, і от я не дарма сьогодні, бачите, я вдягнув от Луганську, Україна. Це моя відповідь на все це. Це нам колись дарували
луганські волонтери. І для мене це дуже важливо, як думаю, для кожного українця. Тому, друзі, просто ну терпимо. Ну що робити? Ми маємо як, просто перетерпіти. Як ви ставитеся до того, що українська сторона, зокрема розвідка, дає прогнози, що в серпні може наступити переломний момент із кращими прогнозами для нас, що врешті Україна почне відвоювати тимчасово окуповані території? Як ви ставите до таких прогнозів? Чесно кажучи, ну я не військовий і я не володію всією інформацією необхідною, щоб такі прогнози робити. Одне я можу точно сказати, що краще готуватися до більш складних сценаріїв. Я не впевнений, що ми зможемо в серпні вже активно відвоювати свої території. Я дуже хочу цього. Це я був би надзвичайно щасливий, кожен з українців. Але ну, щоб не вийшло так, що потім буде фрустрація в людей, коли пройде серпень, а не буде активного відвоювання території, не активного відвоювання наших міст і людей повернення. Тому я би просив бути дуже, ну знаєте, давайте готуватися до більш складних сценаріїв, а якщо буде краще, то і ми будемо надзвичайно щасливі. Сьогодні прем'єр-міністр Денис Шмигаль сказав, що 750 мільярдів доларів треба для відбудови України, і ну цифра, звісно, від місяця до місяця зростає. Ми розуміємо, чому, тому що війна руйнує нашу країну, нашу землю. І сьогодні ж відбувається форум у Лугано, де обговорюється саме план фінансування і розвитку України. Як ви оцінюєте взагалі представництво України на цьому форумі? От і які ви бачите основні не те, що проблеми, а виклики, які треба узгодити для того, щоб світ дійсно нам допомагав? Ну можу сказати, що ну в Лугано мене нема, тому і мені я на відстані можу оцінювати. Ну те, що прем'єр-міністр, це правильно. Він там має бути, тому по складу в мене там питань нема. Що стосується того, що ми говоримо сьогодні про відбудову України, це теж дуже правильно. Тут не треба чекати, коли завершиться війна, а треба вже сьогодні про це говорити. Тому і з цим я можу погодитись. Ну а тому дуже важливо, щоб оці була не тільки розмова, а конкретні кроки. Я, наприклад, там неодноразово пропонував там в Німеччині, в Австрії, у Франції колегам. Наприклад, там візьміть на себе таку відповідальність, там збудуйте там кожне по одному невеличкому містечку новому в Україні, яке буде от буде на десятиліття для поколінь наперед, буде такий символ, да, от допомоги, наприклад, там німців чи французів в Україні. Що от є містечко, яке збудували вони по там з новими всіми технологіями, нове місто, в яке переїхали люди. Може, щоб це були саме біженці з цих країн, яким нема куди повертатися. Тобто, умовно, мешканці Маріуполя, які сьогодні живуть у Франції чи в Німеччині. І от їм просто вони і хочуть повернутися, а їм нема куди. Так давайте це зробимо і такі зробимо проекти. Я бо сподіваюся, що якісь рішення будуть сьогодні в Лугано прийняті конкретні щодо таких проєктів, які продемонструють українцям і світу, що ми, ну, що в Україні є майбутнє. От як рішення про кандидатство в ЄС надзвичайно було важливим, тому що це символ того, що в Україні є майбутнє. І от сьогодні, я сподіваюся, що в Лугано будуть прийняті великі важливі рішення. Інформація про те, що Луганська область майже захоплена росіянами, а це означає, що є загроза повністю захоплення Донецької області, ну і всі інші напрямки, які так само в зоні інтересів Росії, які ми захищаємо. Мова і про Південь, і про Миколаїв, і про Одеський регіон, ваш регіон. От як ви оцінюєте загрозу саме Південню країни, тому що останній тиждень – це посилення ракетних обстрілів саме Півдня? Ну, безумовно, ворога є плани і на схід України, і на південь України. Тут нема сумнівів. Взагалі, я думаю, що Одеса для Путіна – це стратегічний має бути успіх. І це і Придністров'я, і найбільше місто на березі Чорного моря. Ну, тобто, це стратегічна історія. А очевидно, що він дуже цього хоче – відрізати Україну від моря. Тому я думаю, що тут його плани жодним чином не змінилися. Тільки одне, хто їх може змінити – це Збройні Сили України. Тому все робимо для того, щоб якраз посилити ЗСУ тут на півдні, допомогти чим можемо.
От зараз тут в Миколаєві не дарма, зараз будемо передавати ще, крім того, в те, що сказав, ще дрон. Закликаю всіх українців долучатися, волонтерити через Гончаренко центри, через інші центри, через будь-які волонтерські центри, допомагати нашим ЗСУ, хто чи може. Я розумію, що фінансово далеко не всі можуть, а там хтось може, просто їм щось, дитина може листа написати в ЗСУ, доросла людина може просто їм там щось приготувати, принести, щось домашнього, смачного. Кожна людина може щось зробити. Ми існуємо, поки існують Збройні Сили України. Треба абсолютно чітко зараз, зв'язок простий, прямий, тому всі на підтримку ЗСУ, і тоді в нас все буде добре, ми точно переможемо. От я інакше не бачу. І ворог нічого не зможе забрати, і ми з часом зможемо повернути собі все своє. З яким часом? Це якраз, напевно, залежить більше від тих людей, які сьогодні зібралися в Лугану, які нещодавно збиралися в Мадриді. Там я на минулому тижні там був в Мадриді на саміті НАТО, зустрічався з Борісом Джонсоном, там іншим президентом Литви, іншими спілкувався. Можу сказати, що треба нам однозначно, щоб вони розуміли всі потреби і головна потреба світу, щоб Україна перемогла. Дякую, спасибі, Олексію. Олексій Гончаренко, народний депутат від Європейської солідарності, щойно в ефірі жестами показувала, що ми закінчуємо інтерв'ю. Це такий умовний знак для моєї редакції. Спілкуємо.